Итак, доброго всем дня, мои шановные подписчики, хорошего времени суток, гости моего канала. С вами я, фронтовый корреспондент. Не могу сказать, что заваривайте чай, видео будет, или утреннюю чашечку кофе. Видео будет не дуже долгим, потому что, как бы, нема чего много снимать, потому что ожидаемых родів немає пока, уже середина февраля, сьогодні 13 число. Ну, ви ж понімаєте, ви всі, де б ви не жили, бачите, що робиться в білому світі. Воно, мабуть, так і буде називатися, від морозів до морозів, тому що в прошлий раз було в мороз мінус 17, зараз трошки попустило, мінус 15. Не зря цей місяць називають у нас лютий, він такий і є. Ну, раніше лютий був по-настоящему лютий, тому що морозило спочатку і до кінця, а зараз. Вчора утром було плюс 10, і лив дощ, який перейшов потихоньку в лідяну крупу, а потім у сніг. Насипало нам снігу прилічненько, так, у всій країні робиться біда. Ну, наше так Бог милував. Поэтому, в принципе, по большому счету, ничего не изменилось. Единственное, что понятное дело, что я тут, что тут остается, я его утепляю, сарай не отапливаемый, вы же понимаете. Особенно это касается кабака, ну, тыквы так называемые, потому что она сама у нас не приспособлена для зимних условий. Буряк, морква, той, что не нужен в погребе. А остальное все тут. Так що, в принципі, по большому счету, нічого не помінялося. Дівчата, я жду їх, вони ждуть, мабуть, щоб я їм трохи їсти дав. Зараз ви бачите, я ось, якби, частично сталася каша з учора. Я їм роздам. Остальним буде, бутилочка є, все є. Остальним буде. Так, да, і от я, в принципі, солідарен з Андреєм, він показує ці, сама проста кормушка, в мене сковородки і противні з газової печки, що треба через верх, для того, щоб не поранити пальці. От, бачите, це десь я її вже зацепив. О, ну, не завжди виходить так, як хочеться, буває по-разному. Поэтому. Главное, чтобы отверстие в калитке соответствовало даваемому противню. Со сковородками проще, конечно. В каждом гурті ви можете бачити, везде є альфа-самка. От вона стандартна нутрія. Вона тут хазяйнує. О, подвинула до себе корито, а остальні по слуху. Так само і самці. В будь-якому случае, якщо ви забираєте більшого хлопця із гурта, я ж говорю, це як завжди перевірено на себе. Приходять люди, приїжджають до мене купляти. А виходить, що якого забирає? Самого більшого. Ну а в результаті потім там дворцових інтриг із тих, що осталось, в будь-якому випадку буде той, хто буде лідірувати. Ще раз кажу, Рома, спасибо тобі, що ти і правда був хороший на почин. Віталік приїхав, самця забрав. І дзвонять люди, які брали в мене 3-4 роки назад нутрій, а в мене вже нема чого продавати. Те, що я оставив, то я оставив собі, ці будуть, подивимося, що буде далі, там що будемо ми робити, може, от тих дівок зараз я покажу, з серебро, я їх хочу звести з азербайджанців. З білим я колись спробував, звісно, для улучшення серебра.
Ну, к сожалению, 50 на 50 серебро. Хотів чорнобурку отримати, але не вийшло. Подивимося, може з цього вийшло щось друге. Воно ж тут можливий варіант. От, Рома тих, що брав дівок, біла дівчина, ну там не видно, це ми вже як грузили, роздивилися. Вона папа азербайджанець, мама чисто біла. А по спині в неї вийшло дівка біла, а по спині йде жовта полоса. От, от такий результат там природа нам дає. Такі от чудеса в решеті. Поэтому так, в принципе, по большому счету ничего не поменялось. Вечером будет сено, естественно. Сейчас он дает сочные корма, и на улицу буду их давать. Вот самое простое. Маса всяких, ось, бачите, інгредієнтів. Зараз він вибере те, що йому подобається. Ось, дивіться. Перенюхав усе. І що вибрав? Кусочок хліба. Остальне подожджу. Зараз йому важлю дам. Получається, що він у мене безхозний. Якби він мені не нужен, ну, різати не хочеться, може таки я його продам. Тому що жалко такого звіря пускати на м'ясо. Ось, тут же саме дівчулі. Зараз ми трохи його тут підсвітимо, бо може плохо видно. Вже жду і жду. О, думав сьогодні, що-то вони нам... О, дивіться, отам баришня вже ось-ось. То же саме, хлібчик, морковка, бурячок. Угу. Ну і по поводу... По поводу написали, як завжди ж мені, а, вже раз закрию, по поводу кормлення. Інтересував там людей, чи можна давати смородину. Я сказав, що я не даю. І кому це інтересно, в крайньому моєму відео, почитайте коментарі, там мужчина мені написав, що він їм дає. В общем, він їм дає все. Смородину, малину, галичу, сливу, абрикосу, яблуню, грушу, виноград. Все їдять без послідствий. Тобто, якби, я, наприклад, рекомендую зі своєї колокольні, що ви повинні зрозуміти, що ну, краще, звісно, спробувати. Я вже колись казав, що от там, допустим, дві нутрі одинакових сидить, ця груша їсть, ця не їсть. Ця яблука не їсть, а ця їсть. Ну, тому краще спробувати. Там дати пару віточок. Будуть гризти, хорошо, не будуть, нічого страшного. Ну і по поводу, що думав, получу приплоди. Один мені респондент, все ніяк він не вийметься. Я ж хочу сказати, що в мене, да, є научний консультант, синок, привіт. Я по таким мілочам його просто не безпокою. Ви ж розумієте, я все це можу прочитати в гуглі, який знає в принципі все. От у нутрії неопороси. Та хто як називає? Опороси, окоти, ну правильно щинення, у нутрії щінки, поэтому щинення. Ну ніхто так не каже. Ну може один який-то процент. Ну хай будуть роди, якщо вам так уже нравиться, хай будуть роди. І я вам і вже в одному відео казав, один великий китайський мудрець, нас переділювати, ну таких як я, які мають вже определений опит, устоявшиеся якісь традиції в цьому кормленні, содержанні, ну переділювати, що небо красить, ви поймите мене правильно. Хочеться вам щось кому-то, от гляньте, скільки зараз на даний момент вилажують молоді, і не, хай не молоді, а ну, молоді, такі блогери, які тільки починають.
И даже те люди, кто недавно держит, что там 2-3 месяца назад расспрашивали у всех, как держать, теперь уже начали советы всем раздавать. Вот возьмите над ними шефство, пожалуйста, и направляйте их. Да, сейчас вот морозы, я еще раз говорю, ваше кормление гранулами, это очень хорошо, лекструдерами, воно от внутри, от температуры, которая нас окружает, ну никак не зависит. Единственное, что, давая все время сухие корма, ну, понятное дело, скорее всего, я же не могу там побачить, где вы их держите, сараи. О. И Facebook хорошее дело. Ну, у меня такой телефон, я туда не ходил. Лучше вы выложите свой канал на YouTube. Вы посмотрите, сколько люди дивляться, сколько подписчиков. А там такая тусовка, ну, как бы... Я говорю, я зайшов два раза, ничего для себя путнего там не нашел. Ни на форуме у наших нутриеводов, глядя на те сотни просмотров, если тут тысячи, то я считаю, что лучше, конечно, было бы вам сюда ходить, а не нам туда. Хотя вы и сюда и ходите. Ну, поэтому, вы же понимаете. Да, я радий, что, как всегда, я повторяю, что армия разрастается, мужики прям берутся. О, это все хорошо. Чего нет? Ну, с другой стороны, вот бачите, люди, те, что, вот, как рассказывал, что дядько топил литровую банку смальцю из однієї нутрії. Так оце він до мені позвонив, я йому дав благо. Є нормальні люди, з якими я общаюся по телефону, живуть недалеко. Дав телефон, вони созвонилися, і там все рішаємо. Понимаєте? Понятне діло, дивлюсь там, хто-то з начинающих. Та от, ми ж одна сім'я, робимо одне діло. А ви от там кажете, та не будьте дипломатами, а скажіть конкретно, хто кому що каже. А люди вже там з вами или спишуть, а так, кожен, щоб думав на себе, то теж неправильно. Поэтому хвалить вольєри перед клітками или наоборот, то кожен рішає, як йому удобно. Одне із відео дивлюся, да, там, то ж саме, там, кормлення хорошо, гранули там туди-сюди, важуть, от купи мені, купи ваги. Та на що вони мені нужні? Да, написали мені, купили тушку 4,5 кілограма, 800 грам жира, то есть 20%. Ну там, якщо вже, я вже там 18, якщо бути точно, ну там 20. Так ви мені скажіть, що це на що, скільки, зачем? Я ось хочу оператора, щоб прибомбити, вона в этом ділі, якби, холодно к этому относиться. Вона скаже своє мнение колись. Я ей говорю, сделаем интервью на кухне, чтобы ты рассказала, что ты думаешь по поводу содержания внутри, крыльев и так далее. И по поводу этого жира. Ну, ребята, ну, у свиней меньше, не меньше процент сала, чем у наших внутри. Зачем? Не, ну, понятное дело, что каждому решать все его проблемы. Не, ну, кто-то, поэтому... может быть, любит, это и дело. А в основном мы-то на мясо держим. Понятное Нам дело. Надо мясо. А мясо растет до определенного возраста, а после этого возраста накапливается только жир. В этом и вся масса. Да, вот и все. Трошки у нас там будет, может, какое-то наслоение, не судите строго, потому что техника, вы же понимаете, воно ломается. Мы, люди-то трошки, вы же понимаете, говорят, хорошо, конь на четырех, и то спотыкается. Так и у нас может быть. Так что я хочу сказать. Переделать усе, что у меня есть, это такие будут затраты. Надо воно мне или нет. Поэтому у кого есть желание, и у кого есть там, допустим, 10-20 там внутри, пожалуйста. Это намного проще, я понимаю. Но когда у меня их 100, для того, чтобы это все переделать, я к этому не готов. Ни морально, ни финансово, воно мне не нужно. Я кормлю, я кормлю. И получаю, ну, почти тот же самый результат, что и вы. Тільки й того, що я їх не тягаю на віса, як ви там все це пропагандируєте. Зачем? Це діло кожного. Поэтому, як вважаєте нужним, пожалуйста. Ну, зараз в зиму. В зиму. Зима, крестьянин торжествуя на дровнях, обновляя путь. Его лошадка дом почуя. Вот так вот бежит до дому. Так и все, дивите.
Надо аккуратно, мокрые руки, примерзает все. Вот, видите, подстилки накидал. Їсти насипав. И все, поїдять. Он каша варится. Бачите. Что еще надо? Поэтому, в принципе, так. Ни о чем. Просто от мороза к морозу. Ну и я ж понимаете, что было ж уже сразу видно. В прошлый раз сказал, оператор меня отговаривал, что я люблю зиму, я ж таки покажу, как я ее люблю. Вона к этому не готова. Ужас. Написал мне вообще, я зимний. Я не зимний. Я вообще непонятно який. Мартовский. О. Единственное, шапку вдіну, бо вуха отморожені. Поэтому... Серьезно? Конечно. Понятное дело. Я ж балтийский моряк почти. Ужас. Раньше в сауну ходили, в сауну выбегаешь, в сугроб прыгнул и хоть бы хны. Слабонервно мне смотреть. Не смотреть. Плюс, минус 15, а что делать? Ужас. О! Все в натуральную съемку. Вот так вот. Душой мы молодые, телом, ребята. Собака заклякла, думаю, хозяин с ума зашел. Дарза в шоке. Ух! Может, в городе кто и живет, хай замерзнет. Вот и так. А что делать? Если я это просто обожаю, просто. Ну что, палец в гору? Да, ты замерзла. Так что, ребята, понравилось, подписывайтесь и не забывайте. Палец в гору, колокольчик, ваш фронтовой корреспондент. Всем пока.